Комунікаційна інтерактивна платформа Київ ЕФЕМ Київ голос. на Київ Ефм. І я вітаю усіх, хто долучився до прямого ефіру Київ ФМ. Доброго дня, доброго ранку друзі. Можливо, хтось прокидається, а можливо, вже хтось зробив половину справ, яку мав зробити на день сьогоднішній. Мене звати Олег Борисов. Ми розпочинаємо програму Київ голос в ефірі Києва ФЕМ. Працюємо лише у прямому ефірі, і ця програма у нас сорієнна про те, аби говорити максимально про наше місто, про комунальні служби, про некомунальні служби, про культурні якісь організації і так далі. І так далі, ну про життя наш. ...шого міста, це якщо дуже коротко. У нас трансляція ведеться паралельно в ефірі Київ ФМ на хвилях 98 Та в ефірі телеканалу Київ. Тому і телеглядачів, і радіослухачів я вітаю. У нас завжди активний наш студійний вайбер. На який ви можете завжди писати свої повідомлення, надсилати навіть вітання, просто банально вітання передавати через прямий ефір Київ ФЕМ. Номер нашого вайбера, на який ви завжди можете писати свої повідомлення. Або просто дискутувати разом із нами у прямому ефірі 098 009 98 98. У нас сьогодні тема буде про Форум я нагадаю, що ми завжди в ефірі Київ ФМ» завжди порушуємо питання форумів, соціальних ініціатив, спілкування, комунікацій і так далі. І, і ради вітати у нашій студії сьогодні. Це Анна Куценко, директорка Київського молодіжного центру, і Людмила Паращенко, голова громадської організації, агенція розвитку освітньої політики. Я вас вітаю доброго всім. Здоров'я! Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру. І дивіться, першочергово. Про що е я б хотів е сказати, і з чого розпочати. Справа в тому, що 9 та 10 жовтня цьогоріч відбудеться Київський дитячо-юнацький форум М18. Відбудеться він онлайн. І однак, як пишуть на сайті безпосередньо цього форуму, організатори передбачили можливість живого спілкування учасників форуму інтерактивними заходами, конкурсами, зустрічами з відомими політиками та зірками шоу-бізнесу, це якщо коротко, і головна. Головний посил, головна мета це в період пандемії. Все переходить в онлайн через офлайн. Ми про це ще поговоримо окремо зараз. Я б хотів, аби ви розповіли, що ж це за форум, яка його головна мета, і з чим його їдять? Розкажіть, будь ласка, давайте людмила з вас почнемо. Це вже буде п'ятий київський дитячо-юнацький форум. Менші 18, М18 ми можемо більше. Тобто, це місце зустрічі усіх юних киян, яким менше 18 років, які ще не мають права виборчого голосу, але у них точно є своя думка з приводу того, як живе наше місто, як працює влада, як має працювати влада. І ця ідея діалогу юних містян не як школярів, не як студентів, а саме як громадян. І влади Києва з'явилася ще в 2015 році, якраз напередодні місцевих виборів, які проходили тоді, після Майдану, з дуже великою надією на справді демократичні зміни в нашій країні, в нашому місті. І ми подивилися на те, як молоде покоління зацікавлюється справами громади, але виявилося, що молоді на вибори практично не ходять, що політика в їхній. Мому уявленні це досить така брудна справа. І в школі в змісті шкільної освіти дуже мало є тем, які перекликаються саме з основним по суті механізмом демократії з виборами, з підготовкою до усвідомленої участі в цих виборах. І ось тоді ми звернули увагу на досвід Німеччини, де вже 20 років паралельно з будь-якими виборами: чи то до місцевої землі, чи то до міста, чи то навіть до складу європейського парламенту Європейського, Союзу завжди голосують діти, і вони менші 18. І вони можуть висловити таким чином і своє ставлення і познайомитися з тими, хто йде в політику. І от тоді, в 2015 році, ми вперше провели дитячі вибори мера міста Києва. Діти голосували за реальних кандидатів, але головне, що вони аналізували їхні програми. Вони дивилися на те, хто йде до влади. Так? І вибір дітей співпав з вибором дорослих. Вони також обрали діючого мера. Але пройшов рік і постало питання: а як вибрана дітьми по суті міська влада так? може спілкуватися з дітьми, може комунікувати. І тоді ми вперше провели дитячо юнацький Форум як місце зустрічі для діалогу, по суті, без краваток на рівних депутатів міської ради і юних громадян міста Києва. Тоді вперше взагалі були відчинені двері міської ради і адміністрації, і зайшли діти більше двох тисяч. Ви можете собі уявити, в колонній залі Київської міської адміністрації просто з вулиці Діти. І От впродовж цих всіх років щороку вже такий форум відбувався. В офлайн, як ми вже звикли говорити, да? а цього року він буде особливий. Це не було би можливо, якби не долучалися партнери. І от від початку цю ідею громадянської активності, формування соціальної відповідальності юних підтримував департамент освіти і науки міста Києва і Київський молодіжний центр. От всі ці роки ми є такими співорганізаторами, і звісно, з німецького боку це громадська організація, де Реа за європейську спільноту, яка і допомогла нам вивчити цей досвід Німеччини, чи правильно розумію, що ще за часів радянського союзу усі е, вибори відбувалися за рахунок закликів, е, агітації, і всі йшли довірять люди. Маю на увазі, довіряючи закликам. Чи правильно розумію, що одна з головної мети е, цього форуму є усвідомлення і не вірити лозунгам, а перевіряти, аналізувати? Тобто, це можна сказати освіта для дітей. Політ політична просвіта Політична просвіта так. і не вірити лозунгам або сказати я там зроблю те, я зроблю те, лише за мене проголосуй, а саме перевіряти ці слова, аналізувати і думати. Саме так. І що цікаво, що після місцевих виборів, коли голосувалися за реальних кандидатурів, тоді була повна імітація дорослих виборів. Діти бачили, що це кличко, це Дарт Вейдер. Та це там інші пам'ятаю. Так, да, ви пам'ятаєте? І до речі, на першому місці за голосуванням результатами був кличко. А на другому саме діти обирали Дартвейдера. І ми, як освітяни, мали досить таки багато матеріалу для того, щоб говорити, що стояло за цими виборами. Але в наступні роки ми робили імітацію виборів і парламентських, і президентських. І кандидати були зашифровані, тобто суб'єкт виборчого права там партія А, президент А, президент Б. Тому що ми якраз освітній проект і спрямовані на. Випрацювання ось цього критичного мислення на те, щоб діти могли і дорослі орієнтуватися не на персоналії, не на символи, хтось з косою, хтось з тризубом, хтось з кулаком, а на те, що стоїть за передвиборчими обіцянками, як вміти читати, бачити, а далі контролювати усі передвиборчі обіцянки. Дякую вам дуже за відповідь. Я б хотів долучити до розмови Анну Куценко, директорку Київського молодіжного центру. Пані Анно, як в даному випадку в даному форумі, комунікуєте з громадськими організаціями і з організацією цього форуму, взагалі, яка можна сказати, родзинка буде ще? Розкажіть, будь ласка. Ну, в першу чергу, варто зазначити, що Київський молодіжний центр це організація, яка і є своєрідною платформою для комунікацій громадських організацій і влади. Тобто ми перекладаємо на зрозумілу мову для молоді мову чиновників. Тобто ми даємо, а їм, в свою чергу, ми даємо зрозуміти, що потрібно молоді, тому що сьогодні в Києві жодне рішення для молоді не приймається без участі молоді, і власне це і є основною родзинкою всіх наших, наших заходів, в тому числі і форму М18, тому що ми в першу чергу залучаємо тих спікерів, які цікаві для молоді, поровівши попереднє опитування, і ті програми, які розказують про те, що таке державне управління, що таке місцеве самоврядування, за що відповідають депутати на місцевому рівні, тобто роз... вчимо розрізняти ті функції депутата Верховної Ради, наприклад, і депутата Київради. тому що дуже часто діти, наприклад, і не лише діти, а й навіть дорослі путають ці функції, яка зацікавленість серед дітей безпосередньо, і чи є запит від дітей дізнаватися більше про політику? Ви знаєте, в першу чергу я б хотіла сказати, що Форум, який проходить онлайн, дає можливість залучити більшу кількість молоді ніж в попередні роки, тому що будь які проблема сприймається нами як виклик, і сьогодні з усіх куточків України діти мають можливість долучитися онлайн до обговорення тих питань, які необхідні не лише в Києві, а й в усіх усі, усіх регіонах України. Якщо дозволите, да, приміром під час наших традиційних форумів більше трьох тисяч дітей приходили і до Київської міської ради, і коли ми йшли до депутатів і дивилися, як працюють депутати. Але останніх два роки форум проходив в палаці дітей та юнацтва. Тому що депутати приходили до дітей, і таким чином аудиторія ще збільшувалася Цьогоріч Ми проводимо форум онлайн, і за реєстрацією ми вже маємо кілька тисяч учасників. Насправді, такий запит є, тому що це не просто зустріч, потусуватися, як каже молода, тому що це можливість показати реальні справи і учнівського самоврядування в школі і ради старшокласників міста Києва. І ті ініціативи, які виносилися, приміром на громадський бюджет чи на гранти голови, тому що до їх створення долучається активна наша молодь менше 18 років. А також це ну, можливість поговорити віч на віч з мером чи з головою комісії, чи задати питання конкретному депутатові. Тому запит на те, щоб знати, у молоді є. Розкажіть, будь ласка, про спікерів. Хто будуть спікері цьогорічного форуму? Ну і безпосередньо, який головний посил від них ми можемо почути? Програма дуже насичена, і важлива річ при онлайн-форумі це була саме підготовка. Тому що збиралися питання від школярів від студентів, які би вони хотіли поставити нашим депутатам. Це були онлайн опитування, це були анкетування. Далі групи школярів зустрічалися вже з депутатами і обговорювали ці питання і щодо стратегії розвитку міста Києва і плану забудови, і те, чи справді місто Київ є смарт сіті розумним, і що має бути зроблене в цьому. Напрямку і щодо того, чи справді Київ є дружнім для молоді і для дітей, тому є серед спікерів це депутати, і Наталя Шульга, і Алла Шлапак, і Ганна Старостенко, і є відповідальні за розвиток Києва, та перший заступник Валентин Мандриївський. Це наші керівники безпосередньо галузі освіти Олена Фіданян і присутня тут Анна Куценко, які презентують можливості для молоді бути соціально активним і саме залучатися до вирішення справ міста. У нас так склалося, що на виборах я не кажу за молодь. Яка якій мі менше 18 років, тому що від 18 лише голосувати можна, але менше з тим, молодь у нас не дуже активно на виборах. Чому це проблема виховання, проблема інформаційної підтримки популяризації? Розкажіть, будь ласка, якщо дозволите, то я прокоментую в першу ну, це важливий момент відчуття приналежності до прийняття рішень сьогодні. Молоді важливо бачити, що те, що вона робить, важливо не якось міфічно, а впливає на їхнє безпосереднє життя. Тому, не побачивши результатів попередніх виборів, щоразу падає відсоток молоді, яка долучається до активної участі і бере участь у виборах. Але як ми можемо побачити цього року на виборах, дуже велика значна кількість саме кандидатів у депутати це вихідці з молодіжних організацій. У Києві їх налічується лише у Києві їх налічується близько п'ятиста. Всі ці молоді люди беруть на себе відповідальність не лише за слова, а й за свої вчинки. Вони гуртують біля себе таких же активістів і готові формувати програму дій, яку ж вони будуть втілювати самостійно. Тому я не зовсім згодна з вами, що молодь не активна, що молодь безвідповідальна. Вони. Все це у руках молоді, і ми самостійно формуємо наше майбутнє. Тобто, сьогодні молоді люди, вони з активною громадянською позицією. Але є натомість Аня та результати соціологічних досліджень, які свідчать про те, що більшість молодих людей, які би мали йти на вибори, мають на це право, не усвідомлюють цінність свого голосу. Вони не розуміють важливості участі у виборах. І мало цікавляться взагалі процедури. От щойно група рейтинг проводила в вересні місяці такі опитування, за якими майже там 60, понад 60% дорослих не знають, яка процедура виборів, як який вигляд матиме бюлетені, як вони голосуватимуть, тому що виборче законодавство трохи змінене, і понад 80% у віці від 18 до 29 років не мали такої ну обізна. Аності, коли пройдуть вибори, за якою системою кого будуть обирати, більше Тому... того, пані Людмила до мене минулого тижня приходив депутат, і я його спитав, розкажіть, будь ласка, як голосувати? Там вже нові бюлетені будуть. буде новий формат. Він каже: Вибачте, але я сам не знаю. Ніхто не знає. Я кажу, тобто ніхто не знає. Ну, як на мене, наскільки я розумію, бюлетені вже друкуються, вже має бути специфіка. Вже має бути інформаційна кампанія щодо розповсюдження інформації, як голосувати, де галочка, де цифри намалювати, але не знаю тобто тут на молодь ми пхаємо, а насправді тут і до дорослі так. ще їм треба дуже багато вчити. І тому тому дуже важливою є саме ця політична просвіта. Чомусь дорослі дуже бояться політи... Політизації школи, та що е, і є е, окремі закони про те, що заборонена е, політична агітація, наявність навіть наочної е, е, різних матеріалів, це все правильно. Але ми говоримо про освітній аспект: про те, що е, ті, хто сьогодні сидить за партою, та їм 16-17 років, вони вже підуть. І, от наші цьогорічні випускники, бо я є директором Київського ліцею бізнесу, йдуть голосувати. То я впевнена, що вони знають цю процедуру. Вони пройшли. Імітаційні ігри був були проведені такі ігрові заняття, та і е, саме для політичної просвіти в нас має знаходитися і час, і е, можливості. От наскільки я правильно зрозумів, виходячи з е, списку спікерів, які будуть, то Олена Фіданян, Ганна Старостенко вони працюють в царині освіти. Чи не йшла мова про те, аби не тільки форуми такі організовувати політичної просвіти, а ще можливо якісь предмети в школах, університетах? Я розумію, що не можна політизувати дітей з самого дитинства, але такі бази, аспекти, щоб були впроваджені. Як ви на це гадаєте? Поділяю цю точку зору. Більше того, ми для цього зробили багато такого суспільного впливу і маємо результати. Тому тому що форум М18, це є одна складова великого проекту з громадянського виховання і політичної просвіти дітей і до 18 років, ми можемо більше. Ми, як громадська організація, спільно з партнерами з Німеччини закладами освіти по всій Україні, розпочали його, от якраз після Революції Гідності, в 2015 році, і завдяки таким форумам, які проходили щороку, завдяки всім. Українським імітаціям, моделюванню виборів, в яких брали участь тисячі дітей по, по всій Україні, і, зокрема, і в Києві, створилася мережа активістів М18, і в шкільний розклад був повернутий предмет громадянська освіта. Щоправда, він лише в 10 класі, але він уже є як обов'язкова складова навчання в школі, тому безумовно. Такі е, окремий є окремий предмет. Але громадянське виховання, політична просвіта це не окремий предмет, як хімія і фізика. Так, це певна е, така основа усі, всього освітнього процесу в закладі освіти. І в законі про освіту визначено, що результатом роботи школи саме є. Формування соціальних і громадянських компетентностей тому тут якраз є і законодавче поле, і громадські ініціативи, тому що ми бачимо в суспільстві, да що. А, Добробут, безпека, незалежність держави залежить від зрілості громадянського суспільства, і якраз те, що робить Київський молодіжний центр, всі ініціативи, те, що роблять інші громадські організації в царині освіти і е, чиновники да, управління освітою на всіх рівнях, воно разом і дасть той ефект, що ми матимемо відповідальних і активних громадян. Е, е, да, будь ласка, за пару слів додам. Є освітні програми і проекти в школі, але крім того, сьогодні активно пропагуються навчання протягом життя, і в київському молодіжному центрі у нас є окремі програми і курси для виховання громадянської освіти, на пропагування активного способу життя. Це проект молодіжна платформа Юстейдж, де ми розказуємо про те, хто такі державні службовці, про те, хто такі депутати, запрошуємо представників різних організацій, установ державних, в тому числі, Чників депутатів, депутатів для того, щоб вони знайомили і розказували про специфіки професій в контексті теж профорієнтаційної роботи, тому що дуже часто молоді люди хочуть стати депутатом, але взагалі не розуміють, хто це хто ці люди і чим вони займаються. Ну, а ми цьогоріч, користуючись тим, що 25 жовтня відбудуться місцеві вибори, також проводимо чергову імітацію моделювання місцевих виборів. І всі менші 18 мають можливість проголосувати за свого мера цьогоріч і за політичні сили, які висувають депутатів до міської ради. З 10 жовтня до 20 жовтня відбуватиметься така імітаційна гра і. І в кожному осередку в закладі освіти будуть створені імітовані виборчі дільниці буде ознайомлено з бюлетнем, за яким будуть голосувати, з особливістями цьогорічних виборів. Так що за форумом і ще йде така велика наступна робота з громадянського виховання і політичної просвіти. Ще буквально от кілька поточнень. Наприклад, щодо політичного виховання, у нас От Політичної просвітаної просвіти так у мене серед моїх знайомих, які приїхали у Київ років 5-10 тому, і вони не бачили, що відбувалося у Києві раніше, і вони приходять і кажуть: от я за цього не буду голосувати буду за того голосувати, аби це не пройшов. І справа в тому, що як показує практика, ці люди, які приїхали 5-10 років тому, вони не бачили, що ті люди, які зараз можливо йдуть, ну неможливо, а йдуть до влади, обіцяють золоті гори, вони. Вже показали себе на дуже низовинній якості. Я не буду без при... Я буду без прізвищ, умовно кандидат А і кандидат Б. Угу. До чого тут все моє це питання? Чи навчає цей форум вивчати бек? Дуже можна, потужне і модне слово, бек, back, бекраунд того чи іншого кандидата і взагалі тієї чи іншої людини? Тому що як один. Знову ж таки з депутатів Київради, напевно, після цього формулювання він більше не буде балотуватися в депутата Київради. Він сказав гугліть, просто гугліть і подивіться, що написано на бікборді, і що написано в Google Історія там історія років і так далі, і його керування містом. Чи йде мова про таке? Політичну просвіту про таку політичну просвіту щодо конкретних персоналів, ні тому що це не є метою нашого проекту. А щодо опанування інструментами критичного аналізу і порівняння обіцянок і реальних справ, в тому числі і гугліть як один з таких інструментів, да то абсолютно точно у нас є розроблені методики проведення занять з аналізу передвиборчих програм, коли можна навіть Кількісно оцінити за певними показниками, критеріями, що зроблено, як це перевірити. Ми працюємо з те, що називається стоп-фейк, і з тим, щоб тобі не вішали лапшу на вуха по-простому. Як з цим розбиратися, і як перевірити, де це дуже такі солодкі обіцянки, які нічого не мають за собою. Тобто такі інструменти, це і є ось ця політична просвіта. А вже персоналії, це вже напевно. Інтерес кожного виборця, головне, щоб тут не було агітації так. за жодного. Да. Тут, тут, от я не просто так сказав: кандидат перший, кандидат другий А і Б. Тобто, розрізняти байдуже які прізвища. Останнє питання: якраз у нас дві хвилинки лишається до ефіру. 9 та 10 жовтня відбудеться форум. Форум, як мені сподобалось, дуже формулювання політичної просвіти, цього не вистачає, я б сказав, не лише дітям, а й дорослим. Менше з тим, розкажіть, будь ласка, технічно, де на яких платформах він буде проходити, і е, як долучитися, як зареєструватися і чи є ще час, тому що наскільки це завтра вже буде, завтра і післязавтра, П'ятниця та субота. Будь ласка, оскільки це онлайн. То долучитися можна навіть в останню хвилину і впродовж проведення форуму форми реєстрації ідуть, і на кожну активність чи це майстер-класи зі спікерами, чи це загальні політичні дискусії. Будь ласка, реєструйтеся на сайті forum.m18.org.ua, Там є всі форми відкритими. Але крім цих онлайн активностей ми ще і організували за ініціативи наших партнерів партнерів, друзів, учасників попередніх форумів, кілька офлайн активностей зокрема, спільно з київським молодіжним центром, це буде екозабіг і прибирання на Трухановому острові, і тому 10-го числа о 9.30 біля пішохідного мосту чекаємо всіх, хто хоче зробити наше місто чистим. Об 11 годині біля на площі біля музею історії Другої світової війни відбудеться великий танцювальний. Хореографічний флешмоб Україна єдина, який менші 18 разом з народним колективом ансамблем Пульс центру творчості Шевченківець присвячують дню захисника вітчизни. Можна прийти, і взяти участь у цьому флешмобі. подивіться на сайті, там є вся інформація. Також перед Палацом дітей та юнацтва, вулиця Івана Мазепи, 13, місце, де проходили всі форуми, зберуться активісти для того, щоб пройти. Ти антикорупційний квест, щоб пограти в політичні ігри, щоб написати, зробити обереги і відіслати їх нашим захисникам України. це будуть різні такі спортивні і руханки, і ігри розуму. Тому для тих, хто прагне глибокої дискусії з політиками, включає інтернет, це канал, «Освіта Києва. І на Ютубі, і М канал форуму М-18 В Ютубі можна долучатися дивитися, можна долучатися в онлайн майстер-класи, які будуть проходити в Zoom. Для цього треба зареєструватися, щоб отримати посилання, і можна прийти і взяти участь в корисних справах, чи то на Трухановому острові, чи то на площі біля музею. Другої світової війни, чи то біля палацу КПДЮ. наш лозунг разом ми можемо більше. І головне тримати дистанцію. Я завжди намагаюся в інформаційному просторі це поширювати, тримати дистанцію, дезінфікувати ручки. Ми от з пані Анною, пані Людмилою перед ефіром продезінфікували повністю студію, ручки, дверні ручки, мікрофони. Тобто і беріть приклад з нас. Так само от їдете зараз у маршрутці чи зараз десь у парку гуляєте. Зайвий раз продезінфікувалися, притримуєтесь дистанції, тому що, на жаль, Пандемія вносить свої корективи. На жаль, ми замість того, аби обійматися, робити селфі з кличком і так далі на форумах. Ми маємо все ж таки виходити в онлайн заради нашої ж безпеки. І наостанок я би просто хотіла ще раз подякувати всім партнерам, тому що такий форум неможливий з ініціативи однієї громадської організації. Це заклади освіти міста Києва, Київський палац дітей та юнацтва, Київський молодіжний центр, центр творчості Шевченківець, це департамент освіти і науки міста Києва, Київська. Міська державна адміністрація загалом це німецькі партнери ДРА за європейське суспільство з Німеччини, це мережа активних юних киян, сучасних, які, киян. сучасних відповідальних, які знають, що Київ це наше місто, Київ це місто дружнє до дітей. У нас є своя точка зору в дітей, і ми її доносимо до тих, хто. Править містом сьогодні, але завтра це будуть вихованці. Це будуть учасники форуму М18 і в Київраді, і в Верховній Раді, і президентами України це дуже правильно. Бо, от аби підсумувати і провести таку смужку, я б сказав, це дуже важливо, і саме ваші форуми дуже важливі, тому що нам усім із вами у цьому місті жити, і саме нам його розбудовувати не комусь там, а саме нам із вами. Тому ці форуми дуже важливі. Я вам дуже дякую. Дуже дякую, що долучилися до ефіру. Я нагадаю, що про форум М 18 який відбудеться 9 та 10 жовтня. До речі, будь ласка. Якщо бажаєте про нього дізнатися більше, заходьте на сайт Форум М-18, Google одразу його видає. Я сам особисто щойно перевірив. Там реєструйтесь, долучайтеся і дізнавайтеся більше про життя нашого міста зсередини. Я нагадаю, що спілкувалися у цій студії з головою громадської організації Агенції розвитку освітньої політики Людмилою Паращенко та директоркою Київського молодіжного центру Анною Куценко. Я вам дуже дякую. Дякую. Я нагадаю, що ефір Київ.ФМ продовжується. 11.30 на студійному годиннику. Долучайтеся, дивіться телеканал Київ, слухайте Київ.ФМ, тому що ми знаємо, чим живе наше місто. Київ.ФМ, ми там, де новини міста. Дякую усім. Комунікаційна інтерактивна платформа «Київ. ФЕМ. Київ Голос». на Київ